Знаємо, друзі мої. Я ще з школи слухав групу Kiss, і мені дуже сподобалось, які в чуваків образи. Типу, вони дійсно виглядають як з обложки журналів. Постійно говорять, що олдскул то старомодне, то не старомодне, то класика. Я дійсно почав вже одягатися так. Сам собі рвав ці джинси, шив ремні, закльопки сам собі набивав. І тепер уже мейнстрім, типу рвані джинси і так далі. А тоді то було дуже, дуже дико. Було таке, що получав там, ну, ніс розбитий, брова розбита. Це не зупиняло нас, це дало такий стимул до того, що треба рвати. Зустрічайте Pigs of Kings! Після Євробачення ми відчули смак, що ми не самі. Там чувак каже, пам'ятаєш, типу, я відправляв за вас 5 смс. Кажу, не треба було 5, кажу, просто було одну смс, куди що ти 5 відправляв? А вдруг каже, не дойде, я 5 відправив. X-Factor для нас це дійсно, ми хочемо добитися цього першого місця. Треба після себе залишити якийсь слід, хоч в музичному плані, або в історії, або щось таке, ну, щоб твоє ім'я не було просто надпись на плиті, знаю. О, рокери, справді рокери. Доброго дня, привіт. Доброго дня, не очікували навіть, що ви українською будете спілкуватися з нами, думали ви десь з Австралії чи з Америки? Чому? Тому що називаєтесь Pigs of Kings. Є таке. Чи не так? Так, так. А як це перекладається? Бо Діма мені сказав, що це королівські пі***ни. Він так мені сказав. Я не бачу нічого тут смішного. Мені теж подобається ця назва. Андрій Михайлович, за що ви такого діляєте? Ну, вибачте, ну тут нічого такого немає, що я і хуже казав колись. Валентин, ну яка назва, скажіть, як перекладається українською? Ну, піки королей, так. А. Хлопці, давайте, грайте тоді. Знаєте,
мене така велика фантазія. Я зараз опинилася, була героїнею серіалу «Беверлі Хілз» у якійсь американській школі на випускному. Мені сподобалося ваш виступ, ви мені подобаєтесь, як ви рухаєтесь на сцені, як ви співаєте. Так що я кажу вам так. Дякую. Дійсно, коронний номер. Оле. Я вам теж кажу так. Дякую. Я вважаю, що гурт має все ж таки мати своє обличчя, принаймні якесь. Власний голос, власну впізнавальну якусь групову енергетику. І саме її, на жаль, вас не побачив. Сорі, це моя думка, без образ, але я кажу ні. Що думаєте, капець вам? Не знаю. Я тут не погоджуюсь з Дімою, бо я думаю, ви саме полюбляєте таку музику і ви працюєте в такому класичному форматі цієї музики, там, ну, такої важкої музики, да? Де такі волосся, такі гітари, така поведінка. Ні? Моя думка. Я вас пам'ятаю, ви були на відбірковому Євробаченні. Ви такі були цікаві. Хлопці, я хочу вас підтримати. Я вам кажу так. Дякую. Так що робимо назву на українській? Так, так. А ви знаєте, так люди построєні, що вони читаючи там, як це сасени, королівські, що пітни, а всі подивляться і більше всіх буде просмотр. Це знаєте, яку назву придумати? Ні? Проблема в тому, що пацани без гумору взагалі.